Валідатори – це спеціальні термінали, з допомогою яких кондуктори прийматимуть оплату за проїзд. Працюють вони за технологією безконтактного з'єднання. Спочатку нову систему запровадять у тролейбусах, де ще згодом так працюватимуть і маршрутні автобуси. Розрахуватися за проїзд можна буде як спеціальною карткою, так і готівкою. Одразу після оплати кондуктор видаватиме талон на проїзд. Наявність проїзних документів перевірятимуть контролери. Кондуктор приймає готівку в пасажира, прикладає свою карту і друкує йому квиток. На квитку є інформація: номер тролейбуса, номер маршруту і час валідації, час оплати проїзду. Тобто за цим квитком можна проконтролювати, чи пасажир їде друге чи третє коло, чи він в той тролейбусів, чи не в той. Ну і відповідно скористатися цим квитком десь через півгодини часу вже фактично немає нікому смислу. Ймовірно, ціна за проїзд для власників карток буде нижчою, ніж для пасажирів, які будуть розраховуватися готівкою. Такий механізм ще будуть відпрацьовувати. Картки згодом можна буде придбати і поповнювати. Особливі виготовлять для пільговиків, учнів і студентів. Такі нововведення дозволять міській владі контролювати пасажиропотік у транспорті. Це дасть можливість нам проконтролювати реальну кількість пільговиків, чи дотримуються перевізники той норми, яка передбачена. Це дасть можливість бачити реальну кількість пільговиків, які приїжджають в транспорті, і на яку суму ми зобов'язані давати компенсації з бюджету за перевезення пільгових категорій пасажирів, і вивести реальну кількість пасажирів, які її поїздили за кошти. Мережу розповсюдження карток для проїзду будуть допрацьовувати. У жовтні-листопаді міськрада проведе тендер та усі необхідні процедури, аби валідатори у громадському транспорті запрацювали якнайшвидше.